Багата на знахідки наш край. Цікава та дивовижна його історія. Це підтверджують експонати музейної кімнати. Цю колекцію багато років збирали юні краєзнавці під керівництвом Тетяни Цибульської. Тепер вони допомагають проводити екскурсії. Готовлю діток, щоб були екскурсоводами. Хочеться назвати їх імена. Ігнатенка Оля, 8-й Б, з школи номер 10, Прохорова Аня, 1-я школа і Кожухова Оля, 12-я школа. Вот детки, которые уже могут вести экскурсию, хотя бы часть, фрагментами. Ну, этих интересуют вот именно они социальные, видно, детки, показать свои знания. Тетяна Олександрівна каже, найчастіше відвідувачі кімнати школи розташовані в центрі міста. Іншим буває складно дістатись здалеку. Проте час від часу і вони знаходять таку можливість. Учні молодших класів більше уваги звертають на ляльок. Старші цікавляться розповідями. Тут йде по возрасту. Маленькі дітки, вони більше цікавляться експонатами, вещами, а взрослих вже цікавлять проблемні питання. Поэтому экскурсии с подход вот именно с детям разного возраста по-своему. Цього разу на екскурсію прийшли 4 класи 29-ї школи. З Тетяною Цибульською вони вже знайомі, а кімнату відвідали вперше. Непосидючі й галасливі хлопці і дівчатка притихли, поки слухали розповідь. Потім із зацікавленням роздивлялись експонати. Це для них новинка. Я знала, що яка красота була раніше. Мені подобалися піонерські костюми, значки піонерів. Перший чоловік зайшов на цю територію 14 тисяч років назад. Є дуже багато камней, які люди самі готовляли. Я узнала, что люди шили раньше такие красивые полотенца, рушники шили. Сегодня я нового узнала для себя, что вот есть такие камни, что люди, наши предки, они камнями кожу стесывали зверей. Это раньше делали куклы без лиц. А теперь делают с лица. Больше понравилось про кукол, что их делали без лиц. Что их делают большими, что собирали их и делали дети в этом музее. Тетяна Олександрівна мріє, щоб музейну кімнату відвідували якомога більше дітлахів. Для цього рекламує її у навчальних закладах, домовляється з викладачами. Та що вівторка і що середи чекає на маленьких чомучок, щоб наше майбутнє знало про славетне минуле краю. Ірина Куйбідета, Ігор Мухін, новини телекомпанії «Луч».